Прорив ірландських націоналістів. Партія Sinn Féin святкує рекордно високий результат на парламентських виборах, утім набраних голосів не вистачить для формування уряду. Чи захочуть інші політичні сили вступати в коаліцію із партією, яка має заплямовану репутацію? Розповість Світлана Чернецька. Мері Лу Макдональд – головна переможниця парламентських виборів у Ірландії. Саме під її керівництвом маргінальна партія Sinn Féin обійшла дві потужні політичні сили і набрала найбільше голосів. «Ми самі» означає в перекладі назва партії, і їй прогнозують 24,5%. Відрив від інших партій мізерний, але історичний, адже Sinn Féin має досить суперечливе минуле. Її звинувачують у зв'язках з ірландською республіканською армією, яка організувала сотні терактів у країні. Крім того, партія виступає за приєднання до країни Північної Ірландії, яка є частиною Британії. Втім, на цих виборах партія позиціонувала себе альтернативою іншим. Це не голоси протесту, це однозначно вибори історичного масштабу. Вони змінюють форму та шаблони ірландської політики. Це не випадковість, це лише початок. Щоправда, спочивати на лаврах Макдональд не доведеться, адже набраних голосів не вистачить для формування уряду. Тому доведеться домовлятися з конкурентами. От лише найбільші партії вже відмовилися від співпраці з націоналістами. Наші принципи та позиція не змінилися, так само, як і принципи Sinn Féin. Вони абсолютно несумісні з нашими, зокрема, в плані економічної моделі та в інших питаннях. Фіана Фойл у перекладі «Солдати удачі» – друга партія за кількістю голосів. І дуже ймовірно, що саме їй вдасться порозумітися із суперниками і сформувати новий уряд. На цих виборах Фіана Фойл обійшла колишніх колег у коаліції політичну силу нинішнього прем'єр-міністра. Фіне Гел, або ж ірландське плем'я, відстає на 1% і набирає близько 21%. Три партії набрали приблизно однакову кількість голосів і місць у парламенті. Це означає, що сформувати уряд буде доволі складно. Але ми навіть не розглядаємо можливість формування коаліції із Sinn Féin. Лео Вараткару доведеться покинути місце прем'єра. Він був наймолодшим очільником уряду в історії країни та першим відкритим геєм. Вараткар сподівався, що виборці оцінять стабільне зростання економіки в Ірландії та його успіхи на міжнародній арені. Але люди вирішили інакше. Підрахунок голосів все ще триває, адже в Ірландії діє система єдиного перехідного голосу. Тобто виборці голосують не за одного кандидата, а дають номери кожному, починаючи з один. Тому, кого підтримують найбільше. Тож обчислення результатів проходить у кілька раундів. Втім, вже очевидно, що результатом виборів стануть тижні, а то й місяці коаліційних перемовин. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».